простіше або взагалі не голитися, і воно росте куди росте, або голитися кожен день. З усіх пап римських 2/3 бороди носили. Латинська церква багато перейняла від Римської імперії. Поясніть, будь ласка, чому в православній церкві і не тільки існує традиція носіння бороди? Суто з цікавості. От чому так? Я не проти ні тих, ні інших. Ні тих, ні інших, я так розумію, ні тих, хто носить бороду, ні тих, хто не носить бороду. От бачите, я її то ношу, то не ношу. Просто як не поголюся, то поголюся частково, а потім вже залишається борода. Дорогі друзі, дивіться, з тими самими бородами це можна товктися нескінченно, і можна казати, а от в католиків немає звичаю носити бороду, а у православних є. Дорогі друзі, з усіх пап римських 2/3 бороди носили протягом всієї церковної історії. Це якщо говорити про католицьку церкву і про те, що в ній такої традиції геть немає. Ні, носять чому? Ну, наприклад, носять капуцини, як правило, бороду завжди. Це пов'язано з особливим історичним аспектом, що вони свого часу переховувалися, їх переслідували, вони ховалися в отців монахів-камедулів. А камедули – це такий суворий монастир, це такі отці, які не розмовляють, єдине, що вони кажуть, це «мементо морі», тобто «пам'ятай, що помреш». Так вони вітаються, в них дуже суворий розпорядок дня, серед ночі встають молитися, не розмовляють, покутують, щось виконують, там, наприклад, якусь там ручну роботу, щось там шиють. Ну і ось, власне, носять бороди. І потім капуцини, власне, це перейняли. Але інші францисканці, ну ті, що просто ОФМ без кап і без конф, ну то, як правило, бороду не носять, хоча також можуть часом носити. Можна говорити про різні ордени, тут можна говорити і про католиків, православних. І насправді всіх цих історичних закрутінь, їх є маса, але подивимося тільки на найважливіші з них. Річ перша, чому в латинській церкві переважно прийнято бороду не носити? Тому що латинська церква багато перейняла чого від Римської імперії. Перейняла право, перейняла певен устрій, перейняла певну організацію роботи, перейняла багато назв. Ну, наприклад, папу називається понтифіком. Хоча понтифіком були імператори, ті, які мости будували. Це той, хто будує міст. Ну, і тих назв папи є досить багато, але одне з них – це, от, власне, цей понтифік. І в тому числі в Римській імперії було зневажливе ставлення до бороди. Тому що римляни – це люди цивілізовані, ті, які будують дороги, будують мости, будують міста, акведукти, багато всього іншого. Ну, словом, це цивілізація. А варвари, тому так і називалися варвари, тому що барбарус. Барбарус – це той, хто з бородою. Ще, може, пам'ятаєте такого Фредерика, якщо не помиляюся, Барбароса. Так, правильно кажу? Це той, у якого була руда борода, рудобородько по-нашому. І з Другої світової війни теж пам'ятаємо такий аспект, як був план Барбароса. Ну, це от від того самого Барбароси. Так от, барбарус, варвари – це ті, хто носять бороди, а римляни – це цивілізовані, вони борід не носили. Щоб нам зрозуміти всі ці закрученості з цими бородами, потрібно зрозуміти ще кілька таких речей. Що для нас, сучасних людей, які в основному маємо воду, маємо доступ до води, в тому числі не тільки мокрої, але навіть і теплої. Щось таке, як поголитися, як правило, не становить якоїсь проблеми. Натомість, ще дуже недавно, щоб поголитися, потрібно було йти до спеціального цирульника, який, от, власне, і голив бороду. Робили це люди, все-таки ходили до того цирульника не так вже й часто, тому що за це платилися якісь такі гроші. Сьогодні, як правило, перукарів в основному стрижуть. Хоча ось є ці барбершопи страшенно дорогущі, де там фігурну бороду якось там укладають, за нею там доглядають. Словом, це ціле мистецтво. Але так, щоб пояснити. І коли були ті самі пустельники, монахи, то вони хотіли сказати, що от вони максимально відрікаються від всього мирського, в тому числі від догляду за тілом. Тобто не потрібно там дивитися, як воно собі росте, нехай так собі і росте. Це один з аспектів. Інший з аспектів на користь бороди – це те, що в Ісуса була борода. Ми, звісно, фотографії Ісуса не маємо,
Ну, хіба що нею можна вважати туринську плащаницю. Люди сучасності, ми би хотіли мати трансляцію наживо, як правило, або ну, хоча б документальний фільм, як там відбувалося, як там Ісус ходив, звідки куди, де що казав, як себе поводив, як виглядали апостоли і так далі, і так далі. І зрозуміло, що в той час євреї борід не голили. Сучасні євреї, як ми знаємо, борід також не голять пейсів, і ось вони в них такі звисають. Це ось другий такий аргумент, чому ось потрібно бороду носити. Натомість на сьогодні в культурі, наприклад, сучасній в основному, чи західній, напевно, що бороди переживають якийсь такий певен ренесанс, таке відновлення, якого давненько вже не було. Ну, ще раз кажу, ті самі барбершопи, люди доглядають за бородами, виявляється, що це займає досить багато уваги і коштує досить багато грошей. Ну, і десь якось так. Тому, напевно, простіше або взагалі не голитися, і воно росте, куди росте, і виглядає, як виглядає інколи, не дуже естетично. Або простіше просто голитися весь час, кожен день, і також не заморочуватися, якось так. Сподіваюсь, відповів. Ну, головне, щоб вам подобалося те, як ви ходите, і з чим ви ходите, і щоб іншим також це якось там не заважало. Наприклад.